Ноу-хау з Німеччини вже в Одесі. На площі Дерев'янка встановили першу в місті берлінську подушку безпеки. На відміну від лежачого поліцейського, її німецький аналог займає не всю ширину проїжджої частини, а розташовується безпосередньо на смузі руху. Вантажівки та автобуси зможуть проїжджати такі нерівності майже непомітно. А водіям легкових автомобілів доведеться знижувати швидкість і пригальмовувати. Крім того, срок зносостійкості нового засобу заспокоєння руху – 5 років. Такі подушки в першу чергу встановлюють для контролю швидкісного режиму та запобігання дрифту. До нас зверталися багато жителів даного району, а також депутати Одеської міської ради щодо того, що багато автолюбителів здійснюють маневри, так звані дрифтують, тобто на цій площі, після 11-ї години, після 12-ї години ночі, чим докучають жителям та, крім того, перевищують швидкісний режим у нашому місті. Тому ми вирішили встановити тут засоби заспокоєння руху. На площі Дерев'янко оновлені дорожні знаки, і встановлені додаткові дорожні знаки. Це тип 1.11 пагорб та тип 3.29 – це зменшення швидкості до 30 км за годину. Вартість однієї берлінської подушки становить майже 30 тисяч гривень. Тому встановлення обмежувачів на площі Дерев'янка є своєрідним експериментом. Якщо з їхньою допомогою вдасться позбутися від місцевих любителів швидкості, то вже наступного року подібні прилади з'являться і на інших одеських вулицях. Окрім цього, для підвищення безпеки дорожнього руху міське комунальне підприємство «Спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ» обладнав LED-підсвітками 5 нерегульованих пішохідних переходів і продовжує нанесення на вулицях міста дорожньої розмітки методом холодного пластику. Ми з початку цього року, ще коли був на посаді директора комунальної установи СМЕП, перейшли на виконання робіт по нанесенню дорожньої розмітки холодними масами. Тобто, в чим перевага холодних мас над фарбою? Там строк зносостійкості відповідно до державного стандарту України становить 1 рік. Дійшов кінця етап нанесення дорожньої розмітки на черемушках. Тобто академіка Філатова, Гайдара, Інглезі, Іцхака Рабіна, генерала Петрова, Малиновського. На всіх вже вулицях нанесені осьові лінії повздовжні. На деяких вулицях залишилося ще нанести стоп-лінії, так звану поперечну розмітку та пішохідні переходи.